Бажаємо опанувати якнайшвидше, якнайкраще українську, говорить учасниця розмовного клубу Олена. Все життя розмовляла російською мовою, а з березня 23-го року почала відвідувати розмовний клуб словотворення. Вже побувала на 40 заняттях, де знайшла однодумців. Дуже задоволена, дуже цікаві у нас заняття. Намагаємося ми, відвідувачі, читати українську класику. Хочемо, бажаємо опанувати як найшвидше, найкраще українську. Жінка каже, подобається читати сучасних українських письменників. З улюбленого – поезія Ліни Костенко та твори Володимира Лиса, розповідає Олена. Дуже цікаво. Дуже цікаво і граматику вивчати, і якісь там прислів'я, приказки. Дуже цікаво, да, літературу читати українською. Ну, складно, але дуже цікаво. Нещодавно ми слухали заняття про українські свята. Різдво, Водохреще. Модераторка говорить, діяти розмовний клуб почав у 21-му році. Відтоді змінився формат – від вивчення граматики до мовної практики. Клуб відвідують переважно жінки, каже Вікторія Мельник. І 9 березня 23-го року ми відновили роботу розмовного клубу, але вже трішечки у іншому форматі. Перейшли на розмовні теми. Кількість учасників клубу завжди різна. Інколи збиралися групи до 12, 13, 14 осіб. Інколи переважно більшістю це 5-6 учасників. До розмовного клубу також долучаються іноземці. Вікторія Мельник розповідає, заняття мають ігровий характер. Учасники за допомогою вікторин, мовних ігор та квестів перевіряють власні знання. Нашим відвідувачам цікаво дізнаватися не лише про мову і граматичні якісь особливості української мови. Цікаво дізнаватися про культуру, про історію, про традиції нашого народу. Найперше – вдосконалитися. Дехто взагалі не володів українською мовою. Все життя людина розмовляла російською, так складалися обставини. Але виникло бажання змінити щось у собі. Наталя називає себе людиною творчою, адже пише вірші. До розмовного клубу долучилася вдруге. Говорить, має потребу вдосконаленні власної української. Сюди в бібліотеку я ходжу, це університет третього віку. Я ходжу на українську мову для того, щоб повисити свої знання з української мови. Так як я пишу самостійно вірші, мене надихає десь звише. Коли я лягаю спати, до мене приходять вірші або розповіді, або прози. І я почуваю, коли я починаю писати, то мені бракує українських слів. Жінка пише поезію багато років. Говорить, раніше писала російською. Власні роботи ніде не публікує, а до клубу приходить, аби провести час із користю, розповідає Наталія. Добра атмосфера, всі люди приходять, жіночки теж приходять, тому що їм цікаво. От. Це одне. Друге, зараз зима на дворі і є час приходити, проводити час для себе, щось робити для себе. Заняття на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки відбуваються щосереди о 12:00. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.